importat articolul acesta e de lift, marge? Сьогодні відносно непогано чути, завад не так уже багато, хоча ще є освітлення вуличне, тобто що заважає. Ну, можна щось почути, не так як завжди, гуде і свисте. Ну, є таке, ну, більш-менш щось можна послухати. Говоримо про важливе і звертаємо увагу на головне. Ми в Біблію і намагаємось знайти істину. Ми не шукаємо легких шляхів, а натомість ставимо за мету знайти відповідь на такі важливі питання. Що сказав Бог? Чому він це сказав? І чого він чекає від нас? Сучасного покоління саме зараз, цей важкий і доленосний час. Та допоможе нам в цьому дослідженні ректор Ірпінської біблійної семінарії Ігор Ярмчук. Читайте та надихайтесь Біблією разом з нами. Отже, зустрічайте. Care se întorc sunt extrem de obosiți. Sunt copleșiți de emoții, de cele văzute acolo, de moartea camaragilor. Resimt toate aceste lucruri, dar țin neapărat să ajungă din nou acolo pentru a îndeplini misiunile pentru care sunt trimiși, să-i arunce pe inamici de pe teritoriile noastre. Așa și este. Dacă există iad, el este acolo. Lucky are 30 de ani, timp de 3 luni la față. Не печется о домашних, тот отрекся от веры и хуже неверного. Сказано, брат у всех да будет честен и ложе непорочно. Итак, мы рассмотрели, что необходимо отлепиться от родителей, прилепиться к жене своей или друг к другу. И третье, на что я хочу... Ușilor este 1-2, șef și Universitatea Craiova a scris Marc Mănescu cu un șut din care un de 16 metri lateral a fost o cununare eforturilor echipei șef și Sfântul Gheorghe, care a dominat în ultimul sfert de oră al acestei dispute, s-a marcat. Хотелось бы так неправильно, но чтобы напомнить об этом план и меня, теми темами, теми смыслами, которых я давно живу, и которые, как мне кажется, я на своем уровне ощущаю. Все равно, для того, чтобы делать какие-то новые вещи, нужно доверие, нужно близкое знакомство. Над мире. Я однажды был в лесу, и я заметил, что очень много деревьев в этом лесу были сплетены друг с другом. Они буквально срослись, слепились друг с другом. Одним из основных рынков для чешских сельхозпроизводителей это мере, учитывая продукции, которые покупают в Украине, это я напомню.